Мої вітання! В ефірі програма «Метроном». Наша тема сьогодні – спека. Ми з вами шукатимемо відповіді на запитання, які причини такої високої температури повітря та як вберегти своє здоров'я в цей час. А також поговоримо про наслідки спеки для природи, лісові пожежі та обміління річок. Залишайтеся з нами, буде цікаво та інформативно. Погодні аномалії чи поступові зміни клімату в умовах глобального потепління. На Хмельниччині вже третій тиждень тримається спекотна погода. Стовпчики термометрів подекуди показують 37 градусів тепла. То ще довго протримається така погода? Та як подоляни рятуються від аномальної спеки? Про все це дізнавалась наша знімальна група. Причина неймовірної спеки у другій половині літа – в Азорському антициклоні. Саме він переносить сухе тропічне повітря з африканського континенту на територію Європи. Хмельниччина якраз на його шляху. Взагалі, за кліматичними даними, такий період погоди з максимальними температурами плюс 34-36 градусів відмічався на Хмельниччині в 46-му, 50-му та 99-му роках минулого століття. Липень та серпень цього року не є виключенням. В окремі дні літа температура повітря становила понад 35 градусів. Утім, за словами синоптиків, така спекотна погода на Хмельниччині у серпні – це вже не аномалія. В усьому винне глобальне потепління. Взагалі, друга половина липня і перша половина серпня – це самі жаркіші місяці року. І в цей період температура у нас за кліматичними даними якраз і сягає 34-36 градусів. Хмельничани від такої спеки не в захваті. Рятуються від неї хто як може. Одні – вживанням великої кількості води, інші – купанням у фонтанах. Як ти від спеки рятуєшся? П'ю воду. А в фонтанах купаєшся? Да. Ну, не сильно. Як коли? Ну, в основному більше п'ю. А вам подобається така погода? Ну, коли не так спекотно, то подобається. А коли вже більше 30, вже неможливо. Купаємося в Одесі, там, де прохладно, щоб не було вітру і сонечка. Ага, в фонтанах купаєшся? Так, да, так. Да. Купалися там, купались, тепер сюди прийшли, покупалися в фонтанах. Отак і рятуюсь, так, тіньочком і прохолодую від фонтана. Ну, жарко, спекотно. Неможливо. Я їжджу на велосипеді завжди літом, а тепер чекаю зими, щоб покататися. В таку спеку дуже жарко. Синоптики прогнозують, що до середини серпня істотних змін у погодних умовах чекати не варто. Тож подолянам і надалі доведеться вишукувати способи, як пережити аномальну спеку. Якій категорії людей варто бути особливо обережними, ми запитали у лікаря. Загострюються частіше серцево-судинні захворювання. І крім того, просто людям стає гірше, враховуючи перегрів організму, втрати рідини. І часто доводиться їх дообстежувати, щоб знати, чи це просто погіршення на тлі спеки, чи це загострення хвороби. Крім того, ліки, якщо людина зневоднена, можуть діяти занадто сильно, які вона звичайно приймала. І теж на це треба звертати увагу. І все ж, як пережити спеку найбільш комфортно і безпечно для організму? По-перше, бажано уникати прямого проміння сонячного, особливо у час десь з 10 до 3 години дня, ну а краще із 9 десь до 5 до 6. Якщо людина виходить все-таки на сонце, треба головний убір обов'язково мати, бажано і такий, щоб обличчя теж прикривав. Не займатися фізичною роботою під прямим сонячним промінням і вживати достатню кількість рідини. Достатня кількість – це від 1,5 літра чистої води, якби бажано не газованої, і вкрай бажано не солодкої, і більше, може бути і до 3 літрів. Ну, зважаючи, скільки людина ще рідини вживає, в вигляді там соків, кави, чаю, супів. Ну, 1,5 літра в таку погоду – це фактично мінімум. Навіть якщо людина в даний момент спраги не відчуває, але, скажімо, перебуває на дворі чи в жаркому приміщенні, все одно треба пити хай потроху, але досить часто. Ну, бажано уникати важкої, якби такої їжі, дуже жирної, в дуже великих кількостях за раз, а їсти краще небагато, але кілька разів на день. Тоді не буде і травна система перевантажуватись, і не буде додаткового перегріву організму.
У найспекотніші дні хочеться мати на собі якнайменше одягу. Та не поспішайте підставляти свою шкіру в сонцю. Це може мати негативні наслідки – опіки, перечасне старіння шкіри та навіть рак. Якщо це прямі сонячні промені, то бути роздягненим чи засмагати, скажімо, в цей критичний період не бажано, тому що можливі і опіки шкіри, і перегрів організму. Ну, одяг повинен бути якомога легшим, бажано натуральним, тобто переважно бавовняним. Максимально все-таки тіло прикривати, якщо це не вечірні години, коли ще спекотно, але вже немає явного сонця. Ну і все-таки забезпечувати при цьому циркуляцію повітря. Також варто уникати надто довгих поїздок у транспорті. Якщо це авто, то бажано не робити протягів і не спрямовувати повітря з кондиціонера в обличчя. Як бачимо, поради лікаря не є складними для виконання, а все ж значно вплинуть на комфортне самопочуття під час гарячих літніх днів і допоможуть зберегти здоров'я. Не лише люди, а й природа потерпає від засушливого літа. Річки міліють, риба гине, торф горить. Спека та нестача опадів призводять до падіння рівня води у річках краю. Особливо критична ситуація у Дністрі та у дрібних водоймах. Чи не загрожує краю екологічна катастрофа, дізнавалася Світлана Русіна. Літо 2015 – найспекотніше за останні 4 роки. Йому передувала безсніжна зима. Закономірно, що рівень води у річках Хмельниччини впав. Води стало на 1,5 метра, думаю, на метр менше, ніж було, чи в маї місяці. Це 100%. Втім, у Хмельницькому водосховищі ситуація не найгірша, кажуть в обласному управлінні водних ресурсів. Хмельницьке водосховище, воно порівняно, воно називається малим водосховищем. Тут тримається десь близько НПР, то на 10 десь так сантиметрів нижче рівня. А от у Дністрі обміління суттєвіше. Кожного дня найбільша річка області міліє приблизно на 6-8 сантиметрів. Такі показники зафіксували у районі села Устя Кам'янець-Подільського району. Там вже майже 3 метри 38 сантиметрів на сьогоднішній день, нижче нормального рівня. Сток малий, нема дощів, нема підземного живлення. Другий рік нема повені, нема снігу, нема промивки, нема обміну води. Ще гірша ситуація з дрібними річками. Законодавство передбачає, що у випадку падіння рівня води функцію підживлення річок мали би взяти на себе ставки. Але ніхто з орендарів не горить бажанням покращувати екологічну ситуацію за власний рахунок. Їм теж вони заложники ситуації. Це понижати треба рівень води в ставку, а якщо нормальний хазяїн і велика плотність зариблення, це грозить ще хуже катастрофою. Це вся риба вспливе вверх брюхом, і що хочеш, і тоді і нижче по річці буде вже погано. Рівень води падає не лише у річках та озерах, а й у підземних джерелах. Понижається сильно рівень ґрунтових вод і починає вигорати торф, і земля сідає. Це вже призводить до таких катастроф, як, скажімо, торф'яники починають горіти. У червні випало опадів лише 40% від норми, у липні – ще менше. У перший тиждень серпня синоптики прогнозують спеку. І лише наприкінці літа та у вересні очікуються дощі. Тож надія все ж таки є, що до кінця осені рівень води у річках знову підніметься. А у лісах тим часом триває пожежонебезпечний період. Особливо вразливими є насадження Ізяславського лісгоспу, де цього року зафіксовано вже 6 випадків лісових пожеж загальною площею 1,8 гектара. Найменша необережність з вогнем може призвести до великого лиха. Щоб зберегти ліс, громадяни мають діяти спільно з лісівниками. Вже минула середина літа і, як ви бачите, стоїть дуже спекотна погода в лісі. Та й не тільки в лісі, а взагалі стоїть спекотна погода, мала кількість опадів. І дуже нагальна така от у нас проблема – це боротьба з лісовими пожежами. Тому що чим більш сухіша стоїть погода, тим ця небезпека зростає. У нас на теренах нашої області, в лісогосподарських підприємствах, є така, існує інфраструктура протипожежна, яка з цими задачами покликана справлятися. Зокрема, на півночі нашої області, там, де зосереджені шпількові насадження, які вони в свій час найбільш небезпечні в пожежному відношенні, ці хвойні насадження, в них підстилочка, вона така формується з хвої, і відповідно
там невеликий покрив трав'яної рослинності, і вона дуже легко займиста, ця підстилочка. І дуже часом достатньо, навіть необережно кинутого недопалка, достатньо, щоб виникла пожежа. Особливо, що якщо вітер, сильний вітер, то він роздмухається, пожежі напрямки міняються вітру, і може бути велика біда. В цій частині області там зосереджена основна наша інфраструктура протипожежна. Це і 9 веж пожежно-спостережних, тобто починається все, що з виявлення джерела іменно загорянь. Пожежно-спостережна вежа – це така конструкція, досить, в районі 30 метрів, і там пожежний спостерігач знаходиться, він туди може піднятися, і от він там чергує, бінокль дивиться, десь якщо виникло загоряння, він вже по задимленості бачить, він в бінокль подивився, передає по рації на лісопожежну станцію, де чергує пожежний автомобіль, говорить приблизні координати, машина виїжджає туди з особовим складом, з командою пожежною, і вони займаються безпосередньо гасінням пожежі. Якщо є вже така небезпека переростання цієї пожежі в велику пожежу, ми тоді повідомляємо служби з надзвичайних ситуацій і вже спільними зусиллями локалізуємо цю пожежу, гасимо, не даємо їй вже, скажімо так, перетворитись на якусь серйозну надзвичайну подію. Крім цих пожежно-спостережних веж, у нас є 4 лісопожежні станції в лісгоспах. Там Чепетівський це лісгосп, у нас є Славутський і Зяславський. От, там в кожній станції вони укомплектовані пожежними машинами, резервуарами з водою і мотопомпами, мотоприскувачами. І в будь-який момент вони дня і ночі готові виїхати для того, щоб гасити пожежу. Кожне лісництво обладнане пунктом накопичення інвентарю. Тут розміщуються різноманітні інструменти для гасіння пожежі. Окрім 4 лісопожежних станцій, які у нас функціонують на півночі нашої області, де є пожежні машини, мотопомпи, мотоприскувачі, в кожному лісництві існує пункт накопичення пожежного інвентаря. А так як у нас це близько 50 лісництв. От один із таких пунктів, ми зараз знаходимося в Чорнолазівському лісництві. Це пункт накопичення пожежного інвентаря. Там є відповідальна особа і безпосередньо засоби пожежогасіння на випадок пожежі, вони тут дислокуються. Якщо десь виникає якась ситуація, то тут їх можна отримати і особовий склад отримує їх і виїжджає на місце пожежі. Тут мотопомпа у нас знаходиться, каністри для питної води, рукава, напірні пожежні рукава, вогнегасники ранцеві, лопати. Спеціальні такі наші лісники роблять такі хлопушки, вони дуже ефективні, коли збивати кромку полум'я, коли тільки-но загорається суха лісова рослинність. Дуже ефективний такий засіб. У співпраці зі службою надзвичайних ситуацій проводяться заходи з профілактики лісових пожеж. Наразі в пожежонебезпечний період постійно проводяться рейдові об'їзди лісових масивів з працівниками лісогосподарської служби, працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. До цього також залучаються правоохоронні органи. Під час таких рейдів здійснюється інформаційна роз'яснювальна робота з людьми, які відпочивають, аби вони під час відпочинку не допустили виникнення пожеж. У зв'язку із утриманням сухої спекотної погоди Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області закликає громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. Адже частіше за все пожежі у природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності. Масштабні загорання можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей. Спричинити пожежі будівель, знищити лінії електромереж, газо- та нафтопроводів, а також лісових насаджень. Пам'ятайте, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас біди і страждань, що приносять пожежі. Будьте пильними. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером телефону 101. Жителі міст люблять влаштовувати пікніки у лісі, особливо влітку, коли хочеться якнайдалі утекти від бетонних джунглів. Але чи всі знають, як відпочити і не завдати шкоди природі? Був в лісі, у мене будинок біля самого лісу, кожен тиждень там. Принципово не палю полум'я в лісі. Відпочинок на природі дуже корисно для будь-якої людини, так як він створює і підтримує душевну атмосферу, гармонію людини, яка закладена ще з народження її.
Без контакту з природою не існує людини взагалі. Можу сказати, що в мене завжди трапляли ситуації, що зі мною була людина, яка дуже правильно і грамотно вміла розкладати багаття. От тому я звернула увагу на те, що хто знає, як це робити, нехай тоді лише береться. Потрібно розкладати багаття, щоб сухого листя не було, щоб, не дай Бог, там підпалити дерева, чи, щоб не здійснити пожар. Потім очистити, в принципі, місце після того, як вже там щось засмажити, після того зразу після відпочинку погасити багаття. Багато хто залишає вогнища, не загасає їх водою і через це може зайнятися пожежа у лісі. Потрібно, щоб було менше сухого листя коло вогнища і після того одразу загасити водою, а потім ще закидати піском. Стараємося ходити, відпочивати, да? Да. М'яско пожарити в вихідні дні з дітьми. Цього року? Скільки раз були, сніжанка? На чому? На відпочинку. В лісі, на річці. Були багато раз. Ну, ми стараємося з мангалом виходити. Якщо йде м'ясо жарити, то з мангальчиком. Щоб все було акуратно і без всяких. А якщо без мангала, то розгорнути листя, щоб не було ніяких дерев'яних, там, ну, скажімо, ніякої дрівісіни. І ямку вирити, і так. Впевнитись в тому, що багаття потушене. І тоді можна з чистою совістю йти додому. Збереження насаджень від вогню – це спільна справа не тільки таких наших структур, які згідно своїх посадових обов'язків зобов'язані, але це і справа, я думаю, всіх громадян, які розуміють, що ліс – це надбання державне, що це не тільки деревина, що це і свіже повітря, і прекрасні умови для відпочинку. І сподіваємося на свідоме ставлення громадян до цього, що вони будуть слідкувати, виконувати перестороги наші, дослухатись до закликів і служби надзвичайних ситуацій, і обережно поводитись з вогнем. А в такий от період посушливий взагалі варто, просто це категорично заборонено з вогнем мати справу в лісі. От. І якщо десь, може, хтось бачить, що хтось порушив, варто зробити зауваження, чи повідомити відповідні служби, чи 01, просто дзвонити, чи от є телефони управління лісового господарства, повідомляти і по можливості, навіть самому там якісь заходи, поки там приїде служба, починати вже якісь, обережно, звичайно, погасіння пожежі. От. І це наша спільна справа, ми повинні всі разом цим перейматися. У затінку дерев літають бджоли та співають птахи. Навколо панує гармонія. Ліс – це приклад позитивної взаємодії людини та природи. Отож, приїжджайте сюди за спокоєм і моральним відпочинком, і з повагою ставтесь до місць, у яких перебуваєте. Сьогодні ми мали можливість переконатися, що спека завдає шкоди не лише людям, а й довкіллю. Тому сподіватимемось, що незабаром літо стане м'якшим і дозволить нам сповна насолодитись його останнім місяцем. До зустрічі за тиждень!